Працюємо. Друзяки, всім вітання з українського Харкова. І що, у нас крім війни, крім обстрілів і прильотів, є й хороші речі. От, скажімо, приїхав сьогодні хороший друг, наш великий тенісист Сергій Стаховський. Сергій, здорово. Я так бачу, ну, розумію, що ти з першого дня в теробороні в Києві. Четвертий. І що, як це все? Ну, перші два тижні було важкувато, бо прильоти були, але головне там на підступах до Києва були бої, бо не зрозуміло, що буде далі. Ми були в центрі, там патрулювали центр міста, можна сказати. А останні два тижні крайні, ну, спокійно, якщо чесно. Слухай, власне, ця битва за Київ, яка вже, знаєш, означилася вже навіть от стаття Вікіпедії. Битва за Київ, і це перша велика наша перемога. Як це все відбувалося? Хто там з того боку воював проти нас? Буряти, а хто ще? Буряти, заїхали чечени, так отримали, по сраці, поїхали фотографуватись десь в інші місця. А насправді, ну, по-перше, злагодженість, по-друге, тероборона, насправді, вона тільки звучить тероборона. Бо поки, які там ось цей напрямок, там, Білогородка, Ірпінь навіть, це приїхали все колишні військові, які насправді не хотіли записатися в лави. Вони хотіли мати більш-менш свободу, і там насправді це було сафарі. Тобто, ну, туди потрапили. Український принцип більше свободи. Да, гроші треба було платити, щоб там десь кудись якийсь тебе там коридорчик поставили, щоб тут сектор. Тобто, це насправді, ну, по-перше, мотивація, по-друге, відданість неймовірна. Звісно, ЗСУ тут ніхто, ну, тобто, і артилерія була пристійна, в нас там. Тому це було злагодженість, але по факту мотивація була шалена. Слухай, це феномен, знаєш, про який говорили давно, але мені здається, багато хто в це не вірив до кінця, що в нас за 8 років війни через цю війну на Донбасі пішли проти сотні тисяч чоловіків і дівчат. І фактично вони були готові в будь-який момент знову вступити в війну, і фактично зараз це сталося. І коли говоримо тероборона, це не означає, що це якісь, знаєш, там самопали, це люди, які настільки мотивовані і настільки готові, що вони. Ну, головне, що люди, які знають, як поводитися своєю зброєю, і знають, що таке обстріл, куди ховатися і що після цього робиться далі. Тому, звісно, безпосередньо освічених людей безпосередньо у військовому напрямі у нас дуже багато, і саме завдяки ним, і завдяки там Нацгвардії ЗСУ, воно все тримається. І нас, ну, недооцінило. Що чесно, банально. Слухайте, нас, здається, весь час недооцінюють, і нам це поки що грає на руку. Поки що грає на руку. Вони ж в Київ заїхали, а там було що? Там, коли 25-го зайшли, 26-го зайшли в Київ з сторони оболоні там пару танків. Ось, а в Київ прорвались там десь два БТР, і вони здається, два гранати. Так, є відео це, так, що не заїхали. І їх там вони проїжджаючи повз Машурявці, повз ні, Машурявці по перемоги. Проїжджали повз військову частину, їх там так запалили, вони так палали. Ось тому вони, я не знаю, що вони розраховують. Що тут буде такий самий сценарій, як у Криму, що їх тут будуть вітати, або хтось побіжить. Насправді, ми коли з кумом з Євою вертались, бо я був в Дубаї, коли все почалось, він був в Австрії. І, ну, він був злий, бо він каже, можемо не встигнути. Тобто, що приїдемо, а вже не буде куди приїжджати. І коли я переходив кордон в суботу вночі, то в принципі було так само. Але доїхавши там, приїхав вже декілька сот кілометрів по Україні, побачився блокпости людей, які там з рушницями, з мисливськими, всі стоять на. Я розумію, що ні. Тут теж так починалося. Наш перший тиждень хлопці виходили тероборони з рушницями, і навіть рушниць було мало. Хтось так сокирами з якимись. Зараз приїжджаєш, всі одягнуті, всі з автоматами. Тобто місто озброєне, місто найжан, ти бачив? Ну, волонтери працюють, так, як у нас. У нас волонтерський рух, він насправді. Волонтери працюють і влада працює. Так, всі працюють на спільну перемогу. Друзяку, слухай, ну, про війну все зрозуміло, у мене головне питання. Ти ж крім того, що ти тенісист і зараз боєць, ти ще ж винороб. Що твоя лоза? Пощастило, лоза в Закарпатті, в регіоні, який навіть, ну, не відчуває, там був. Та й слава Богу, да, він не відчуває, він навіть не чує того, що там щось коїться, хоча там мобілізувалися, повістки роздають, але по факту там, ну, нічого немає. Пощастило, зараз працюємо, зараз у нас є замов. На жаль, в Україні, по-перше, був мораторій, по-друге, по факту наше воно, скажімо так, трохи вище середнього класу, тобто я розумію, що в Україні буде дуже складно продавати і в майбутньому. А зараз в нас є замовлення з Японії, яке врятує наш цей рік. Ми його маємо відгрузити через тиждень, і це насправді нам закриє хоча б там банально, ну, скажімо так, догляд за лозою і цей вінтаж, щоб ми переможний вінтаж 22-го року, який буде, ви щоб ми його змінили, зробили, щоб він був класний. Давай, тоді вип'ємо після перемоги. Обов'язково. Давай, друзі, поповіть.